розпочав працювати регіональний офіс державного проєкту «Зроблено в Україні», який свою діяльність передбачає консультування бізнесу, приватних підприємців та тих, хто бажає відкрити власну справу щодо державних програм. Є робота, доступні кредити та маркування продуктів. Де він знаходиться? Він знаходиться на базі центру зайнятості. Там сидить два фахівці, які цим займаються. Відповідно, завдяки проведеній роботі, також залученням територіальних громад у нас Полтавської області понад 80 виробників вже долучилися до програми «Зроблено в Україні», що дозволяє виробникам ідентифікувати продукцію на поличках магазину, що це саме виробництво місцеве, ну, я маю на увазі українського виробництва, і щоб люди саме купували наші, а не аналоги іноземні. Також були проведені відповідні зустрічі з бізнесом щодо долучення до програми. Зокрема, і вчора у нас була зустріч. Завдяки проведенню... А чому депутатів не запрошуєте на ці зустрічі? Це у нас був, я маю на увазі, була зустріч вчора з селектором зміни економіки. Це було Міністерство економіки. Ну, просто ви сказали, що ви проводите зустрічі з підприємствами і з бізнесом, тому я питаю, чому ви не запрошуєте депутатів на ці зустрічі? Ну, у нас проводилися там зустрічі, самі перші там, наскільки я пам'ятаю, були представники. Я просто... Більше не будемо, будемо запрошувати. Хорошо. Більше не будемо. Ще одне питання.